Вітаю усіх підписників і випадкових глядачів цього каналу на каналі Розпаковки. Сьогодні у нас, друзі, буде ось така посилочка, яка приїхала через Міс-Експрес. Тому не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар внизу. Ну що ж, і давайте зараз ми це все діло відкриємо і подивимося, що там. До речі, це рубрика «Три товара по 2 долара». Скрінчик десь отут я прикріплю, тому подивитись, не всі товари по 2 долара, але якщо хто знає, є в мобільному додатку і лише тільки в мобільному розділ «Три товара по 2 долара», де можна замовити товари за зниженою ціною по 2 долара, якщо ти замовляєш як мінімум 3 товара. Тому, кому цікаво, переходьте в додаток, купуйте. Ну що ж, давайте зараз ми це все діло відкриємо. Так, до речі, хто не пам'ятає, було відео, ось тут зараз ссылочка спливе, можете перейти подивитись, де я замовляв ось таку термокружечку. І я замовляв червоного кольору для дружини, і тепер ось такого зеленого приїхала і мені. Тому зараз ми це діло, ну я, в принципі, сильно детально не буду показувати, але на всяк випадок, звичайно, протестуємо, тому давайте із неї і почнемо. Ось така коробочка, не дуже пом'ята, бо та, як ви пам'ятаєте, така вся виїхала, тут все було вирвано, там така вона була пошкоджена. Ось коротенька інформація, 380 мл, колір блакитний. Ну, я б назвав навіть не блакитний, якась блакитна морська хвиля, такий колір. І ось сама кружечка в такому пакетику, дивіться. Колір дуже-дуже, до речі, класний. Тут йде така резинова смужка, яка дає незвичайно гарного дизайну цій кружечці і функцію для того, щоб ви тримались, не вискользнула кружка. І плюс, якщо, допустимо, трішки буде нагріватися від корпусу, хоча тут йде двохстінковий корпус, я не дуже впевнений, що у нас сильно прямо аж буде нагріватись, але все ж таки буде деякий дискомфорт руці придавати, тому ось ця резинка саме для того, щоб не сильно в руку пекло. Ось така є кришечка, вона може фіксуватись отут ззаді і вона вам не буде заважати. Тут є гумова і тут є гумова прокладочки, які щільно можна ось так прикривати, якщо ви десь їдете, наприклад, в машині чи в транспорті, і щоб пиль не попадала ось в ці отвори, тут трішки буде негігієнічно в цьому плані, тому ви легенько ось так ось щіл, прикрили, але в такій позиції буде, якщо ви нахилите кофе чи чай, що у вас там буде, буде протікання води, я в тому відео з червоною кружкою це демонстрував. А в такій позиції повна герметизація. Ось тут іде така силіконова гумова прокладочка, яка вжимається і надає повній герметичності цій посудині. Всередині тут якийсь надпис SUS-304. Корпус доволі грубоватий, як ви бачите. І на нижній частині є така резинова наклейка, яка все ж таки ось фіксує класно до поверхні, не дає сковзати. Тут написано, в принципі, нормальний стаканчик, нічого не поцарапаний, не пошкоджений. Як по мені, дуже і дуже класний. Тому давайте наберемо водички, закрутимо і перевіримо, чи він також не протікає. 380 мл, ось позначка води. І зараз ми це все діло сюди заливаємо. Як ви бачите, ось. Сантиметра 2 від верху, тобто
Ось тут є такий порожок, ось цей, і воно по цей порожок саме наливає. Ну що, закручуємо. Так, вискочило. Зараз ми поправимо це діло. Перекрутилось. О, все, стало на місце. Це я відщолкував, показував вам, і десь воно завернулось. До упора зажимаємо. Ну, все, в принципі, тут закрили. І недавно один підписник мені писав в коментарях, що фуфло, гімно, протікає. Ну, ось для тебе особисто. Втаю. Все. Відкриваємо, дивимось. Хоч десь капелька виступила. Ні однісінька капля, і тут ні однісінька капля. Все сухенько, чисто. Так що ось так. Друзі, ну я в принципі знав, що він не буде тримати. Герметично, в принципі, проблем ніяких з ним не буде. Тому, ну, на всякий випадок це продемонстрував. Ну що ж, ось така класна кружечка. В принципі, можна поставити їй лайк. Ну що, наступний товарчик, це ось такий цікавий ножичок, мультитул. В такому чехлі, який навіть можна десь цепляти на пасочок. Дивіться. Тут ще знаходиться в пакеті. І це не просто ножик, а тут багатофункціональна річ. Дивіться, є ложечка нержавійка. До речі, це має бути. Ну, тут все на китайському. Ну, в описі написано, що нержавіюча сталь. Ось така вилочка є. Дивіться, непоганої якості. В принципі, на півладоньки. Ну, десь щось, якийсь поїсти щось можна. Вилочка десь трошки з браком є. Ось, дивіться, невеличкий. Ну, в принципі, нічого страшного. Це не впливає. Так, що тут є далі? Далі є ось такий відкидний ножик. Ну, трішки він туповатий, звичайно, ну нічого, можна його доточити, як ви бачите, навіть заточка така на ньому погановата, тому прийдеться його ще доводити. А він навіть якось одною стороною заточений, дивіться, одна сторона є, тобто не виведений в нуль. Так, далі є, що там ще є цікаве, дуже тяжко відкривається, так, ось такі є. Це я не знаю, що це для відкруковування, напевно, пляшок з чи пиво, чи вода якась. Так, є. Йдемо далі, що тут ще є. Дуже тугі оці елементи. Ну, вони перші рази будуть важко відкриватися, далі буде легше. Далі, наступне. Щось таке наподобі як ця, но не воно. Тут це може бути як викрутка, дивіться. Хоча дуже заширока, але все ж таки може бути для великого якогось шурупа. А це, я не знаю, що це можна ним відкривати. Якщо хто знає, напишіть. Дуже схоже ось на цей самий тик, що ми відкривали. Дивіться, коли один відкритий, другий дуже тяжко. Ну, потрібно розробити. Так, і далі йдемо. Далі є ось такий відкорковувач для пляшок. Штопор. І ще один елемент, тут є ось такий, ще щось це таке незрозуміле, я не знаю. Напишіть в коментах, що може бути це. Воно не гостре, дивіться, тупе, посередині з діркою, і щось незрозуміло, для чого воно може, якщо чесно, використовуватись. Отже, ми бачимо, що 1, 2, 3, 4, 4 елемента плюс ніж, 5 і 2 ложка-вилка, 7. 7 елементів, тобто називається 7 в одному. Тому ось такий прикольний річ, гаджет десь на природу, на, наприклад, десь на кемпінг саме буде то. Тому можна поставити лайк. Ну що ж, друзі, і поїхали, останній на сьогодні товарчик цієї посилочки. Це ось такий класний кабель, дуже
такий приємний на дотик. Ось така навіть защіпочка є, дивіться. Це кабель фірми, до речі, Tuki. Я вже не раз замовляв, або Esager, або Tuki. Непоганий виробник, виробляє доволі непогані товари, хорошої якості. Хороший такий бюджетний товар, скажімо так. Не преміум сегмент, але, до речі, дуже схожий. Такі по м'якості в мене є. Зараз вам покажу фірми, куплював зараз. Ось фірми Хоко я купляв, забувся, виробника. От, Хоко. Такий ж самий, я її називаю макаронка. Він м'ягенький, такий, чук-чук, як жилавка. А це ось вирішив такі ще придбати. Це Type-C на Type-C. Ось такими швидкісними контактами. До речі, з дисплеєм. Тому виробник заявляє, що тут може доставати, розганяти. Тому, друзі, зараз будемо тестити. Ну що ж, для тесту у нас буде ось наш ноутбук, який я заряджаю 120-ваттною зарядкою, але в мене, на жаль, такої сильної зарядки немає, і немає ось цього приборчика, яким можна задати напругу і струм для того, щоб отримати потрібних наближених до 100 ватт. Але сьогодні будемо ось такими. Це Esager, тут написано до 33 ватт. Ось такий від Poco 67 Ватт, але тут йде гніздо USB-A. Ну, ми спробуємо через ось такий перехідничок. І ось такий Power Delivery. Тут є також Type-C, Type-C. І будемо заряджати ноутбук. І подивимося через цей кабель, скільки він видасть. Тому зараз ми це все діло будемо перевіряти. Тому погнали. Давайте почнемо ось із такого 33-ваттного. Включаємо в ноутбук. Все, ноутбук включили. І включаємо в розетку. І що нам показує? Тут навіть ще на блочку зарядки показує 29,8, а тут показує 29. Ну, наскільки я знаю, друзі, до речі, ось цей 33 Вт він не видає. Ну, я бачив на Ютубі огляди вже на нього, і максимально він 29,9, і тоді вже він вирубається. Тому 29 Вт все ж таки через нього передає. Тому окей, ідемо наступний, ось такий, тут до 20 Вт, і зараз ми це все діло перевіримо, чи дійсних тут є 20 Вт. Так, що тут? Так, все, включився, ніби ні, включився. Але значення, дивіться, щось воно мигає і не показує взагалі. А ну давайте спробуємо через ось таке гніздо. Так, і через це гніздо показує 0 Вт. Не хочу взагалі показувати. Ну, окей. Давайте тепер спробуємо через ось цей блочок. Так, і що цей показує нам? Також 0. Цікаво. Чому так? Тобто єдиний, хто показав, це тільки ось цей блочок. Якось так. Дивіться, що я замітив. Якщо включати Type-C ось цією стороною, показує 0 Вт.
Якщо включити іншою стороною, показує 4 Вт. Для мене це цікаво, що невже є тут в Type-C полярність ще? Мені здається, в Type-C немає різниці, якою стороною ти вставиш, воно повинно показувати однакове значення. Ну і ще один тест зробив через ось такий зарядничок, через ось такий тестер. Показує 29,3. Якщо перевертаємо, тут показує 28, тут показує 29,9, тут 29. Ну, тут 29. Тут 29,9. Тобто 30, ось 29,9, 30, тобто максимально ось 30 Вт. Все. І тут так само 29,3. Тобто тут все ж таки трішки бреше. Ну, а цей 10 не показує, він тільки показує цілі. Тому 30 Вт – це максимально, що може віддати цей блучок. Так, ну що, ну мені все ж таки цікаво, чому не хоче через цей блучок. І зараз ми його ще раз спробуємо підключити. Дивіться, він навіть не хоче влазити. Так на нього напруга не йде. Ну що, друзі, ось такий сьогодні був цікавий випуск. Такий кабель Type-C на Type-C. Ось такий цікавенький мультитул. І не менш цікава ось така кружечка для кофе. Тому, друзі, всім дякую за перегляди. Не забувайте підтримати відео лайком. До нових зустрічей. Пока.